Вже без купальників, але з вудками та фотоапаратами. Попри пізню осінь вздовж берега Дніпра прогулюються люди. Варвара Сірик влаштувала тут фотосесію. Біля води завжди особлива атмосфера. Хотілося створити щось цікаве, оригінальне. Пан Валентин прийшов ловити судака. Якщо він зараз, воно трошки більше похолодає, то він зайде на зимові ями і буде там уже зимувати. Головний доглядач долини Троянд Євген Дзюба щороку спостерігає за періодом, коли вода відступає. Каже, це час масового паломництва людей на пляж. З металошукачами теж багато людей ходять, шукають. Ну, в цьому році якось менше. Дуже багато приходить людей, вони вдоль берега зараз гуляють. От, скоро у нас тут місцева достопримічательність з'явиться, опора моста повністю оголиться, і там буде паломництво. У Кременчуцькому водосховищі рівень води залежить від роботи ГЕС, розповідає метеорологиня Діана Мовсисян. Спостереження за річками області, каже, один із розділів роботи обласного гідромедцентру. Зокрема, на річці Дніпро по Кременчуцькому водосховищу в нас є 5 гідропостів, на яких кожного дня проводяться спостереження. Це в гідропост Канів, Сокирно, Черкаси, Топилівка та Адамівка. Рівень води, каже Діана Мовсисян, вимірюють щодня вранці і ввечері. Якщо порівнювати з минулим роком, то цей рівень майже на метр нижче. І загалом за останні 26 років спостережень, саме от на цей час, на цю пору року, це найнижчий рівень, який спостерігався. Хоч позначка і рекордна для початку листопада, але не критична, каже іхтіолог Черкаського рибоохоронного патруля Олександр Жежеря. За нашими спостереженнями, найнижчий рівень води в Кременчуцькому водосховищі був у 1996 році, у лютому місяці. І становив він 77 метрів 12 сантиметрів. Це на 1,60 метр менше, ніж зараз рівень. Свої спостереження, розказує Олександр Жежеря, рибоохоронний патруль веде із 1990 року. Таке рекордне зниження води у цей період, говорить іхтіолог, не вплине на водний біоресурс. Зниження води відбувається поступово, тому на даний час загрози для існування водних біоресурсів немає. Вона поступово відходить до зимувальних ям і там спокійно перезимує. Риба повертається до тих місць, де історично проходило Дніпро, ще до створення водосховища, вважає черкащанин Валентин. Сам Дніпро був дуже маленький, дуже маленький. Отам, ото, на тій стороні, там села були, люди там корови пасли. Ну, було так, але вже коли вже оце ж сховище з'явилося, то вже ситуація зовсім друга. Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.